За останні 3 роки вже 12 автомобілів передано в Тернопільську область. Крім того, до кінця року очікуємо ще раз таку ж саму кількість, тобто фактично до кінця року вийдемо в кожному районі по такій одиниці техніки на кожну пожежну команду. Коли підрозділи державної служби отримують нову пожежну техніку, для розвитку місцевих пожежних команд на території об'єднаних територіальних громад області ми готові будемо передати техніку, яка вивільняється місцевим органам самоврядування для організації і створення місцевих пожежних команд. На цей рік ми завтра вже відкриваємо в Чорткові. На цей рік ще заплановано не менше 4 місцевих пожежних команд. І це хороша традиція передачі сертифікатів. А на відкритті місцевих пожежних команд я передам автомобіль і ключі від нього. А цей сертифікат нехай спонукає керівників об'єднаних територіальних громад до створення місцевих пожежних команд.